В рамках кримінального провадження 2 червня цього року в Чернівцях припинена протиправну діяльність заступника голови однієї з районних рад міста Чернівці, який вимагав та отримав неправомірну вигоду в розмірі 810 тисяч гривень від директора комерційної фірми. Значить, ці гроші посадовець отримав за сприяння у погодженні проєкту реконструкції та не здійснення перешкод у діяльності підприємства. Значить, затримали чиновника співробітники Служби безпеки. Значить, при цьому були всі наявні докази, гроші вилучені. За матеріалами Служби безпеки, слідчої прокуратури відкрите кримінальне провадження за статтею частини 5 статті 368 Кримінального кодексу України. Це одержання неправомірної вигоди в особливо великому розмірі або вчинено службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище. Санкція статті доволі сурова і передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років. Наразі триває слідство, особа була затримана, але питання щодо попередньої міри затримання визначає слідство, тобто прокуратура.